У Краматорську розпочалися змагання з мініфутболу. Участь беруть близько 16 команд різних силових відомств. Ми відправили приглашення практично всім командам по Донецькій області. Кубок все-таки відкритий і проводити ми його будемо тільки в Краматорську. Бо у нас порядка 16 команд воєнних і 5 команд різних силових структур. Ми приглашали і поліцію, і прокуратуру, і ДБР, і при цьому воєнні. Турнір буде проходити 2-2,5 місяця. Вот, ми хочемо, щоб всі отримали максимальне удовольствие учасники від футболу, щоб отримали емоціональну розрядку, щоб праздник футболу продовжався у нас до, либо до Дня міста, либо, якщо не встигнемо, то до 14 октября. Змагання відбувалися на футбольному полі Краматорської загальноосвітньої школи номер 20. Серед силових структур сьогодні брали участь представники Збройних сил України та ДСНС. 6 команд зіграли 3 гри, кожна по 2 тайми тривалістю 20 хвилин. Матчі проходили на полі для мініфутболу площею 20 та 40 метрів. Це дуже класно, я скажу так, і дуже чудово, що сьогодні ми маємо таку змогу, щоб наші військові, да, між собою вони могли якось позмагатися в футболі. Бо я як капелан маю теж таку, скажу так, чудову змогу бути тут зі своєю командою, підтримати їх духовно. Змагання будуть проходити до середини жовтня. Так, близько 3 місяців 20 команд змагатимуться між собою за звання найкращої.